Харків не бачив таких знущань із часів нацистської навали. А до Чернігова Росія прийшла із найгіршим, що бачило місто за тисячоліття, заявив президент України, звертаючись до нації після 50 діб від початку повномасштабного вторгнення. За словами Володимира Зеленського, постійними атаками на мирні українські міста Росія вбиває і усі зв'язки з російською культурою та мовою, які нібито вона захищає. А також, знищуючи давні міста, руйнує міф про нібито її зв'язки із Руссю. Тепер і цей міф спалений. Русь не руйнувала би себе саму. З нею це робили чужинці, ординці та інші загарбники. Ось хто прийшов сьогодні на нашу землю. І воюють вони так само заради пограбунку і заради знущань. За ці 50 днів Україна стала героєм для усього вільного світу, заявив Зеленський. Він подякував усім, хто боронить Україну та забезпечує життя нашої держави. Також президент додав, що ми побачили держави, які щедро допомагають, та й тих, хто робить вигляд, що немає влади. Були й такі, хто в перший день повномасштабного вторгнення не вірив, що Україна вистоїть. Багато хто радив полишити країну, радили фактично здатися тиранії. Але і вони не знали нас, і вони не знали, наскільки українці сміливі, наскільки ми цінуємо свободу, нашу можливість жити так, як цього хочемо саме ми, а не люди, які керують так, що їхня армія вперше в житті бачить унітази, хіба що на окупованій території, і краде додому навіть звичайну побутову техніку.